Депутат міської ради написав заяву до поліції. Дощі з мокрим снігом та поривчастий вітер обіцяють синоптики на 28 та 29 лютого. Вітаю в ефірі новин на Ямок Лайв. В студії працює Олександр Гресь. Депутат Миколаївської міської ради Павло Зоткін подав заяву до поліції на чоловіка, який розбив на його голові куряче яйце. Про це депутат повідомив 27 лютого під час чергової 56-ї сесії Миколаївської міської ради. До мене підійшли кілька молодих людей, один з яких дорікнув мені в тому, що я привітав своїх друзів і підписників у Фейсбуці з 23 лютого. Ззаду підійшов інший і завдав мені удару по голові, і забруднив мій одяг. Після цього люди дуже швидко пішли. Якщо протягом доби нападники принесуть свої публічні вибачення, то я готовий забрати подану мною заяву у правоохоронні органи. Якщо ж нападники цього не зроблять, то буду добиватися виконання законів України. Вважаю, що за кожен злочин має бути покарання, щоб наступного разу ніхто не вирішив, що може повторити злочин. Олександр Глущенко, голова громадської організації «Національні дружини», телефоном розповів, що перед депутатом не вибачатимуться. Перед представником людини, яка публікує у себе ворожу символіку на 6-му році війни, тут справа не в тому, що він привітав з 23 февраля, а в тому, що опублікував картинку, на якій було зображено чітко видно герб та стяг Російської Федерації. Ну, перед ним, звісно, ніхто вибачатися не буде. Депутати Миколаївської міської ради 7-го скликання висловлюємо стурбованість ситуацією, яка склалася в зв'язку з вчиненням постійних протиправних дій щодо депутатів Миколаївської міської ради 7-го скликання. Так, 26 лютого 2020 року в будівлі безпосередньо Миколаївської міської ради вчергове були вчинені протиправні дії стосовно депутата Миколаївської міської ради. Справа набула в місті Миколаєві значного резонансу, оскільки це вже не перший інцидент щодо здійснення посягання на депутатів Миколаївської міської ради. З боку правоохоронних органів відсутня інформація щодо розслідування, з'ясування всіх обставин інцидентів та притягнення винних осіб до відповідальності. Відсутність реакції правоохоронних органів свідчить про можливість і в подальшому вчинення самосуду в публічних місцях відносно жителів міста Миколаєва та депутатів Миколаївської міської ради, що є неприпустимим. Залишення даної ситуації без відповідного реагування може свідчити про байдужість правоохоронних органів в питанні виконання обов'язків, передбачених законодавством щодо захисту законних прав і свобод жителів міста та, зокрема, депутатів Миколаївської міської ради. Нагадаємо, 26 лютого в приміщенні міської ради представники національної дружини на голові у депутата від фракції «Опозиційний блок» Павла Зоткіна розбили яйце через те, що депутат 23 лютого публікував у себе на сторінці у Фейсбук вітальну листівку, на якій була зображена символіка Російської Федерації. Згодом депутат замінив листівку на іншу. Коли мою увагу звернули на те, що там є зображення, які ображають почуття моїх співгромадян, я його замінив на їх прохання і поважаючи їх думку. Ігор Чорний, новини на Суспільному, Миколаїв. В правоохоронних органах поки що ситуацію не коментують. Дощі з мокрим снігом та поривчастий вітер обіцяють синоптики на 28 та 29 лютого. Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій розповіли про першочергові заходи безпеки. 28 лютого вночі очікується дощ з мокрим снігом, в день без істотних опадів. 29 лютого – дощ. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду, місцями пориви до 15-20 метрів за секунду. Температура вночі від 0 морозу до 5 тепла, в день 28 лютого 6-11 тепла, 29 лютого 4-9 тепла. Шановні мешканці Миколаївщини, задля уникнення травмування дотримуйтесь наступних рекомендацій. Усі вікна будинків щільно закрите, приберіть з балконів та лоджій предмети, які можуть випасти назовні. Якщо ви опинилися на вулиці, то тримайтеся подалі від рекламних щитів, ліній електропередач та дерев. За можливості сховайтеся у найближчому приміщенні або природному укритті. Уникайте перебування поблизу великих дерев, особливо тополь, а також не паркуйте поруч із ними автотранспорт. На цьому ранковий блок новин завершено. Наступний випуск вмикайте о 13:30. Побачимось!